Чавгур – відоме ім'я росіянина, який стратив українського військовополоненого, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. Утім, він відмовився казати, де цей росіянин перебуває. Буданов також зазначив, що випадки подібних злочинів є поодинокими. Далі процитую. «Якось так сталося, що майже вже всі з тих, хто робив подібні речі, де це нам було чітко відомо, вони більше не існують. Тому не думаю, що ця людина стане винятком», – додав Буданов. Володимир Зеленський побував в Авдіївці. Про робочу поїздку голови держави на передові позиції ЗСУ на Донеччині повідомили в Офісі президента. Він заслухав доповіді командувача оперативно-тактичного угруповання «Донець», поспілкувався з воїнами та вручив їм державні нагороди. Також президент Зеленський у ході поїздки на Донеччину відвідав госпіталь, де проходять лікування українські захисники. Очільник держави подякував воїнам за службу та побажав якнайшвидшого одужання. Російський диктатор Путін нібито побував на окупованих територіях Луганщини та Херсонщини. Пропагандисти заявляють, що кремлівський очільник начебто заслухав доповіді воєначальників у штабі угруповання військ «Дніпр». Президент РФ цікавила обстановка на Херсонському та Запорізькому напрямках, заявляють окупанти. Крім того, за інформацією Кремля, Путін нібито приїжджав до штабу «Восток» терористичної організації ЛНР, де прийняв доповіді генерал-полковника Олександра Лапіна та інших російських військових. Згодом журналісти підтвердили, Путін насправді був на Херсонщині, але за 130 кілометрів від передової в окупованому селі Щасливцеве. Вони точно готуються до чергового жесту. Про те, що окупанти збираються тікати з лівобережної Херсонщини, повідомила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Росіяни мінують усе узбережжя на лівому березі Херсонської області. Вони запаслися цивільним одягом та спакували награбоване майно. Зараз проводити такі дії – це однозначно свідчить про те, що вони готуються, наголосили Гуменюк. Офіцер Нацгвардії виховував строковика лайкою із тусанами. ДБР розслідує факти знущання офіцера з військовослужбовця на Івано-Франківщині. Слідчим вдалося встановити інші факти побиття офіцером військовослужбовців цієї частини. За перевищення службових повноважень чоловіку загрожує до 12 років ув'язнення. Нагадаю, раніше в мережі з'явилось відео, на якому офіцер побив нацгвардійця. Інцидент стався в Івано-Франківську. Черговий обстріл окупантами Сумщини. Загинула 83-річна жінка, повідомили в Офісі Генпрокурора України. Близько 12:20 окупанти з території РФ здійснили артилерійський обстріл села Річки Сумського району, йдеться в повідомлення. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Попередньо 10 людей поранено внаслідок обстрілу «Українська» на Донеччині. Гатили з артилерії, повідомили в ОВА. Терористи вдарили по місцевому ринку. 8 поранених госпіталізували, їм надають медичну допомогу. Загарбники пошкодили 3 багатоповерхівки та 18 торгівельних павільйонів місцевого центрального ринку. Донецька прокуратура розпочала досудове розслідування. Одна людина загинула, 9 поранені внаслідок обстрілу Херсона. Ворожа артилерія прицільно вдарила по центральному ринку. Через атаку пошкоджено торговельні павільйони, житлові будинки та автотранспорт. Усіх травмованих шпиталізували. Нині лікарі надають їм необхідну меддопомогу. Обласна прокуратура вже займається розслідуванням усіх обставин. Ворог впроваджує нову тактику в Бахмуті. Прикордонники-захисники міста відзначають, що серед сил окупантів стало менше ув'язнених і більше професійних військових. Протистояння перемістилось в центральну частину міста. Тривають напружені вуличні бої. Боєзіткнення в щільній міській забудові точаться на мінімальних дистанціях. Як пояснюють бійці ДПСУ, противник використовує тактику, коли висувається група від 5 до 10 людей, розвідує ситуацію, відкриває вогонь, щоб викликати вогневу відповідь сил оборони і вирахувати позицію. Росіяни використовують багато дронів для аеророзвідки. Армія РФ може 3 дні підкрадатись, вести хаотичний вогонь, провокувати. А коли виявляють вогневу точку, штурмова група намагається взяти позицію сил оборони в оточення. У ряді областей України оголошено червоний рівень небезпеки через весняну повінь, повідомили у ДСНС. Пік, за оцінками експертів, буде від сьогодні триматись 10 днів – з 18 по 28 квітня. Найважча ситуація зараз на Дніпрі. Там оголосили червоний та помаранчевий рівні небезпеки. Найбільш підтопленими залишаються Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Чернігівська та Запорізька області.
СБУ повідомило про підозру окупаційному директору ЗС. За даними правоохоронців, саме Олег Романенко забезпечив відключення атомної електростанції від об'єднаної енергосистеми України. До того росіянин був головним інженером Балаклавської атомної електростанції у Саратовській області РФ. Також він неодноразово організовував роботу АЕС в інтересах окупантів, підбурював працівників підтримувати загарбників і співпрацювати з ними. У разі незгоди погрожував звільненнями та переслідуваннями з боку каральних органів РФ. Романенко мінують порушення законів та звичаїв війни та держзраду. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Нагадаю, після захоплення ЗС Романенко став директором створеної окупантами експлуатуючої організації Запорізької АЕС, яка входить до структури Росатому. СБУ затримала доньку колишнього гауляйтера Чорнобаївки Юрія Турульова. Слідчі встановили, що фігурантка добровільно вступила до лав місцевої окупаційної адміністрації. Донька колаборанта намагалась запроваджувати так звані освітні стандарти РФ на території захопленої громади. Крім того, вона організувала і особисто брала участь у пропагандистських акціях росіян. Жінці загрожує до 12 років ув'язнення. Служба безпеки України затримала співробітника «Укрзалізниці», який перевозив ухилянців за кордон у вентиляційній системі пасажирського вагона. Це провідник потяга «Запоріжжя-Перемишль». Своїх клієнтів він возив просто у купе, ховав у вентиляційній шахті. За один рейс у цій схованці могла поміститись одна людина у згорнутому стані. Квиток для ухилянта коштував понад 85 тисяч гривень. Сума залежала від терміновості втечі і розкладу руху потяга. Наразі затриманому посадовцю повідомлено про підозру. Триває слідство для встановлення всіх обставин злочину. Єгипет призупинив план таємного постачання ракет до Росії. Замість цього вирішив виробляти артилерійські боєприпаси для України. Про це пише The Washington Post з посланням на 5 документів американської розвідки, витік яких стався раніше цього місяця. Так, якщо вірити витоку, Єгипет відклав московську угоду і схвалив продаж артилерійських снарядів калібру 152 і 155 міліметрів. Їх продаватимуть Сполученим Штатам для передачі Україні. Зокрема, Єгипет мав намір використати свої можливості з виробництва зброї для України як важіль для отримання передової американської військової продукції, йдеться в документі. Польща почала зводити електронний бар'єр на межі з Калінінградською областю Росії. Систему камери і датчиків руху встановлять на 199 кілометрах кордону. Він охопить весь сухопутний кордон з РФ за винятком ділянки Веслінської коси, де межу вже кілька років охороняють електронні пристрої. Про це на прес-конференції у вівторок повідомив голова МВС країни Маріуш Камінський. Роботи будуть завершені восени цього року. Ми матимемо повний моніторинг того, що відбувається на кордоні з Росією, повідомив польський міністр. На будівництво електронного бар'єра передбачається понад 83 мільйони доларів. Ізраїль зупинився під звуки сирен, щоб вшанувати пам'ять 6 мільйонів загиблих. Сьогодні день пам'яті жертв Голокосту та героїзму європейського єврейства. На 2 хвилини пішоходи завмерли на місці. Автобуси та автомобілі зупинились на автомагістралях, а водії вийшли і стояли на дорозі, схиливши голови. Йдеться в повідомленні The Times of Israel. У державних закладах Ізраїля пройде понад сотня церемоній вшанування жертв Голокосту.